Перед початком автограф-сесії Сергій Жадан в одному з тернопільських закладів прочитав для своїх прихильників два вірша. Це є наше місто, стоїть на сході країни. Це є ми, це є наша мова таємна. Як з Богом виходимо із будинків, дімо вітрини, виручаємо свого царя на захід до Вифлеєма. Придбала книжку письменника Тетяна Соловій. Дівчина на зустріч з автором приїхала зі Зборівської громади. Мені подобається творчість Жадана, пісні його, вірші. Ну, захоплююся як особистістю. Тернополянка Юлія Медвідь розповідає, щороку відвідувала літературні форуми за участю автора. Сьогоднішню зустріч не могла пропустити. Сергій Вікторович був моїм улюбленим письменником «Укрсучліту», ще коли мені було 16-17 років, зараз мені 34. Я, певно, прочитала всі його книги і дуже люблю його поезію. І хотілося якось згадати, як він виглядає, бо я його давно не бачила, тому і прийшла. Він мені ще близький трохи по духу, тому що я не з заходу України, а з Кіровограда, з Кропивницького. І мені здається, вайб такий його творів і мого дитинства якийсь трохи схожий, і мені тому близько. А «Пластунка Н» – це мій улюблений вірш. Цитату «Любов варта всього» зі свого вірша Сергій Жадан залишив на книжці Софії Савчук. Я дуже заряджена і нарешті я отримала те, що хотіла. Це цитата Сергія Жадана з його вірша. І нарешті я зможу набити татуювання, яке я хотіла, яке я присвячу всім своїм загиблим друзям, які загинули на цій війні. І хочу сказати, що любов варта всього, і навіть якщо це любов до твоєї країни, за яку ти готовий віддати своє життя. Тернопіль – третє місто, яке відвідав Сергій Жадан у січні разом з гуртом. До цього був у Чернівцях та Івано-Франківську. Ми мали рік тому грати з музикантами тур, почалася велика повномасштабна війна. Ми попросили наших слухачів не здавати квитки, а почекати. Вичекали фактично рік, вирішили все-таки поїхати відіграти ці концерти. Граємо, їздимо, збираємо кошти паралельно на потреби Збройних сил України. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.